молодцы. Я рад еще вам с Максом. Я не буду, дякую. Маркусь, може буду. Будеш сама ти пить? Ти так, а ну окей. Ти руки не мив. А? Ти їм руки не мив? А, ні. Погано. Слава Слава Боже, цю їжу, дякую тобі за неї. Але що? Так. Розповідаю вам. Привіт, дорогі підписники. Розповідаю вам рецепт цих прекрасних смачних сирничків. Значить, 400 грам творогу. Ой, як смачно. Потім я цей творог розбив виделкою, перемішав, додав трішки сметани, потім теж це все перемішав, додав розпушувач на око, додав ванілін теж на око, два яйця, це все разом перемішав, додав борошна, теж це все перемішав, зліпив в такі кружочки, зліпив, ну, коли вже воно було в ємкості, поліпив такі кружочки, отак їх порозліплював, ще додатково виделкою, коли повідліплював, положив на деко, а перш ніж на деко, то поклав бумагу. І на бумагу ці кружочки, потім так їх порозліплював, поклав, розклав. Буквально 20 хвилин, 180-200 градусів, і такі смачні, бачите, які вони, де нічого не підгоріло, такі смачні і гарні млинці, корисні. Смакуйте з нами. На пацана. Сметану хочеш. Якісь ми попадаємо. Разом. Ну, це ще не пробував. Ну, я думаю, нормально. Їсти можна.